Територія складів приватних підприємств, гаражів – це район мототреку вулиці Курчатова. Сьогодні зночі тут почало горіти. Спершу густе задимлення побачили охоронці, вони чергують тут цілодобово. Микола зранку змінює напарника, а сьогодні прийшов на роботу і застав надзвичайну подію. Десь пів шостий побачив, каже, що пожежа, і визвали пожежну. Тут торгують деревиною, фурнітурою, тож зранку приїздили і клієнти щось придбати, але застали інше – димову завісу, пожежні гідранти та цистерни. Я заїхав, тому що взяти, а вони. Ось це вже осередок займання. Склад дерев'яних плит, обладнання для їх обробки – усе вигоріло вщент. Від високої температури поплавилися навіть металеві перегородження. На місце надзвичайної події прибуло 5 автоцистерн та 30 чоловік особового складу. Гасили полум'я більше 2 годин. Складність гасіння даної пожежі полягала в тому, що була дуже щільна забудова, висока температура, сильне задимлення, недостатня кількість зовнішнього протипожежного водопостачання. Низький тиск гідранта. В приміщенні складу знаходилися кілька газових балонів. Частину винесли, вони вціліли. За словами очевидців, під час ліквідації пролунало і кілька вибухів. Найвірогідніше, то розривалися балони. Хоча в службі порятунку кажуть, вибухів не було. А великий шум здійнявся через тріск деревини. Дивом, ніхто з вогнеборців не травмувався. Працівниками було проведено винесення балонів з газом, які знаходились в приміщенні. Та врятовано один легковий автомобіль. Не допущено розповсюдження вогню на сусідні будівлі. Це приміщення нової пошти. Оперативно долати стихію заважали проблеми із водопостачанням, тож долучилися і працівники водоканалу, а електрики відключили напругу. Поліцейські перекрили вулицю Курчатова. Увесь день працівники, які працюють на цьому підприємстві, прибирають згарища, очищують територію. Спілкуватися з журналістами ніхто не хоче. Просто розкажіть, що у вас зберігалося, чим ви займалися, що вас виговорило? Через масштабну пожежу знищено увесь товар, який був всередині. Кілька сотень квадратних метрів території обгоріло. Про причини загорання поки ніхто не говорить, в поліції заяв від погорільця теж немає.